Ну, а чиновники Франції влаштували загальнонаціональний страйк. Невдоволені трудовою реформою, яку розпочав президент Еммануель Макрон. Дозволили не виходити на роботу вчителям, лікарям і навіть поліцейським. Акцію підтримали всі профспілки країни. Заплановані сотні демонстрацій в різних французьких містах, не працюють школи. Скасовані сотні авіарейсів, адже пілоти деяких компаній не вийшли на роботу. Уряд захищає заплановані нововведення, зокрема, полегшена процедура звільнення працівників і дозвіл збільшити робочий тиждень з 35 до 48 годин. Вважають, що це допоможе подолати безробіття. Нині це одна з найбільш актуальних проблем у Франції.